Проспект Соборний – ділянка дороги між площею Фестивальною та Майданом Героїв. Саме тут найчастіше запоріжці перебігають, нехтуючи безпекою, попри підземний перехід поруч. Аби зафіксувати порушення, ми сховали камеру у машині біля проїжджої частини. З іншого боку, слідкуємо за дорогою разом із патрульними. І тільки на наш соціальний експеримент розпочався, вже є перші порушники. Ця родина, незважаючи на жвавий рух транспорту, разом із маленькою дитиною в візочку йде навпростець. Ви можете повідомити нам, чому ви це зробили? Щоб пришвидшити рух, щоб не переходити через пішохідний, тому що з коляскою. Ви не можете підняти вашу дитину там, з коляски та перенести її через підземний пішохідний перехід? Це ще раз будемо робити, хорошо, просто спішили. Цього разу сім'я відбулась попередженням та профілактичною бесідою. Поки патрульні спілкуються із порушниками, наша знімальна група помічає жінку, яка теж вирішила перебігти дорогу. Деяких пішоходів-порушників не бентежить навіть наявність копів та відеокамер. Люди виправдовуються, нехтують підземним переходом, бо надто квапляться. Почему именно здесь вы переходили, не воспользовавшись подземным? Очень надо срочная встреча. Вы спешите. Очень сильно. То есть вопрос времени, да, то есть в этом весь вопрос, потому больше что... ничего. Обычно я всегда перехожу здесь, по подземному переходу. Аналогічну акцію правоохоронці влаштували в рамках тижня безпеки дорожнього руху. Загалом під час експерименту патрульні зупинили близько 10 громадян. Кажуть, досить часто аварії трапляються через вину пішоходів. Водії не встигають загальмувати та можуть виїхати на зустрічну смугу або тротуар. Спочатку 2019 року було 94 таких випадки. Окрім того, дорожньо-транспортні пригоди за участю дітей – це 34 випадки. Тому статистика, на жаль, вражає. І хотілося б звернути увагу громадськості, і взагалі мешканців нашого міста на те, що переходити дорогу треба у відповідних місцях. Чому? Тому що це ваше життя, ваше здоров'я, здоров'я та життя ваших дітей. Сьогодні на протязі часу навіть менше вдалося провести профілактику з 6 правопорушниками. Деяким було виписано попередження відповідно до частини 1 статті 127 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Є санкція у виді попередження або штраф у розмірі 51 гривень. Такі акції патрульна поліція планує влаштовувати впродовж 2 місяців по всьому місту. Усе заради того, щоб запоріжці не порушували правила дорожнього руху і не наражали на небезпеку себе та інших. Євгенія Вертій, Володимир Кіт, Владислав Овчаренко, телеканал Z.